В Україні подорожчала кава. Тільки з початку року ціна на запашний напій збільшилась на 23%. Експерти пояснюють, винна посуха в Бразилії і ріст курсу долара. Вінницькі кав'ярні та продавці кави вже констатують зростання закупівельних цін на сировину і несуть збитки. Кава – продукт імпортний, тому українські ціни підлаштовують під світові, розповідає Жанна Браславець. Продаж бобів – її сімейний бізнес, ось вже 15 років. Жінка каже, такого здорожчання кави, як зараз, не пам'ятає. З початку року ціна на запашний напій зросла щонайменше на 20%. Якщо, наприклад, візьмемо каву на вагу, популярні сорта арабіки коштували 18-20 за 100 грамів, зараз це десь 24-25 гривень за 100 грамів. Якщо така популярна кава, як у нас, наприклад, беруть Якобс Монарх розчинна, то банка кави коштувала 46 гривень десь в січні, то зараз вона коштує 52 гривні. Зміна курсу гривні до долара та нещадна погода в Бразилії. Саме через ці фактори ціна кави буквально злетіла, кажуть експерти. І хоча цього року прогнозували рекордний врожай, посуха в Південній Америці завадила. Через підвищення закупівельної ціни прибутки кав'ярень та продавців кави вже знизились на 30-40%. Поменшало і покупців. Для мене не важна ціна, я так і буду купувати кофі, далі піти. Українці – народ забачливий, тож дехто вже почав робити запаси кави. Втім, кавових справ майстриня робити цього не радить. Якщо хтось полюбляє каву на вагу, то її запасати наперед не можна, тому що вона втрачає аромат і смак, вона не запечатана ні в вакуумній упаковці. Зерна кави не втрачають своїх властивостей місяць при умові зберігання в герметичній банці. Мелена усього 10 днів, фабричне – від півроку до двох. Обмежувати себе – це гріх від Бога. А кава, вона не набагато подорожала, хліб подорожав, то кава теж подорожала. Але каву все рівно буду купляти, як і купляла. Аби кава краще пішла, пити її треба не сидячи, а прогулюючись. Тоді бадьорий настрій гарантовано, говорить власниця магазину і жартома радить завести вдома кавове дерево. В її магазині декілька разів на рік збирають врожай. Наступний вже у травні. Це вже залишки врожаю, я пороздавала, тому що ці зернята можна посадити і вирости отаке гарне дерево. Треба взяти і садиться воно іменно в такому вигляді. А взагалі-то його, як збирають врожай, його достають звідти, оце кавове зернята. Їх, бачите, навіть з цією посередині такою рисочкою, їх жарять і маємо каву, яку потім мелимо. Культура споживання кави у вінничан зросла, говорить Жанна Браславець. Вони переключились на натуральний напій. Перевагу віддають класичній арабиці і готові її купляти навіть на останні гроші. А щодня випивають не менше 5 філіжанок. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».